Співали, щоб допомогти. Сумські студенти організували благодійний творчий вечір, де музиканти виконували авторські пісні. Гроші ж збирали для лікування тяжкохворого викладача університету. На вечері ж не обійшлося і без зізнань у коханні. Хто чим дивував – дивіться у сюжеті. Співи під гітару, декламування авторських віршів та особлива атмосфера. Саме так проходять так звані студентські общажники. Цього разу кошти збирали на допомогу викладачу Приходько Наталії Анатоліївні, яка потребує вартісної операції. Наш творчий вечір «Общажник» є благочинним. Ми вже другий раз збираємо кошти для допомоги людям, як онкохворим, як і з іншими проблемами. Намагаємось бути людяними і показати приклад усім. На заході грали як професіонали, так і аматори. Можливо, завтра чи через рік я знову бачу тебе в потоці. Ти пересічний громадянин моєї життєвої вулиці. Прості питання, як ти, що ти, вони доречні лише в кав'ярні. А ми з тобою на ешафоті безглуздого зізнання. Помню еще первые общажники, которые устраивались. Это была маленькая кучка людей, которая две ненастроенные гитары чего-то играла. И тем не менее, было классно, очень хорошая атмосфера. И вообще, это круто. Музыка, да, вот люди развиваются. Независимо, ты там электрончик или журналист, или еще кто-то. Родзинкою вечора став справжній бітбокс. Нещодавно вся Україна вшановувала пам'ять великого музиканта і справжнього патріота Кузьми Скрябіна. Гурт «Відтінки світанку» на честь співака виконав його пісню. Там, де звучить гітара та лунають душевні пісні, завжди царює романтика. Не обійшлося без неї і цього вечора. Я хотів би сказати наступне. Якщо ти готова стати моєю дівчиною, підійди до мене. Ребята, підтримуйте. Оксана Щербак, новини СТС. На благодійному вечорі зібрали 500 гривень на лікування хворого викладача. Ви також можете наблизити жінку до одужання. Реквізити для переказу коштів на нашому сайті та у соцмережах.